Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Присоединяйтесь к нашему эфиру. +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться, используя программу Skype. @r.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы начинаем. Поехали. 15 октября, то есть завтра, состоится заседание Парламентской ассамблеи Совета Европы, а точнее слушание, на котором будут слушать доклад украинской стороны о крымских татарах. На заседание также примет участие председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Как сказала в нашем эфире представитель украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы Евгения Кравчук, Российская Федерация будет пытаться поднимать тему так называемой гуманитарной катастрофы на территории временно оккупированного Крыма и даже для этого привлечет коллаборантов. Давайте ее послушаем. Росіяни дуже часто маніпулюють в переговорах саме гуманітарним аспектом, так званим гуманітарним аспектом подачі води в Крим. Вони намагаються переконати європейців, і не тільки європейців, а світ, що це порушення гуманітарних прав. І ми, як українська делегація, постійно нагадуємо, що за усіма конвенціями саме держава-окупант відповідальна за забезпечення усіх прав і потреб людей, які проживають на окупованій території. Василь Вовк, експерт з питань національної безпеки, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Василю. Вітаю, Гульсум, вітаю, шановні глядачі. Доброго вечера. Ну что ж, завтра будет слушание в Парламентской ассамблее Совета Европы. Чего вы ожидаете? Я тільки що чув колегу, експерта, політика, про те, що Російська Федерація завжди зловживає гуманітарними проблемами, в яких нібито винна Україна. Потрібно чітко розуміти ситуацію, чітко, послідовно, відкрито і жорстко заявляти Російській Федерації. Ніяким повітрям, водою, я не знаю, чим ще, золотом і платиною не перекриєш анексію Криму. Тому, будь ласка, поверніть Крим Україні, поверніть міжнародно визнані кордони, і буде в Криму вода, буде повітря чисте, і буде золото, срібло і платино, умовно кажучи. Це позиція, яку потрібно зразу відсікати, і не потрібно вступати з нею в дискусії, тому що затягуємося тут. І ще раз, я неодноразово повторював, а тут є причина перед завтрашнім днем, особливо на вашому каналі, шановному кримсько-татарському, що немає ні у минулої влади, ні у нинішньої влади, ні у Порошенка, ні у Зеленського чіткої стратегії щодо повернення Криму. Це вже всім зрозуміло. А ті заяви несистемні, а періодичні, які лунають типу «Крим – це Україна», це на рівні дитячого садочку або перших класів у загальноосвітній школі. Тому якраз ця площадка має використовуватися, перше, повернути Крим, тоді буде вода, повітря і все інше. Друге, почати роботу Майдану, який має точно основуватися на Будапештському форматі, оскільки саме тут були порушені відкрито всі норми міжнародного права Росією, і було відкрито спочатку окуповано Крим, а потім відкрито навіть формальності показали, як вони анексували Крим. Давайте, шановні Сполучені Штати Америки, шановна Велика Британія, починати конкретну розмову щодо повернення Криму, а не кричати всюду «Крим – це Україна». Пане Василю, давайте к нашей беседе сейчас подключим Лизу Ясько, народного депутата Украины, фракции «Слуга народа», и главу украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы. Она с нами сейчас на прямой связи. Пані Ліза, вітаю вас. Доброго дня. Доброго вечора. Так, як справи? Нормально, боремось. Сьогодні законопроекти свої обговорювали з громадянським суспільством, які якраз стосуються в тому числі невизнання тих висловлювань, коли люди заперечують, що є анексія Криму. Тому багато
працюємо. Мгм. Завтра состоится слушание в Парламентской ассамблее Совета Европы. Расскажите подробнее, какой формат будет этих слушаний? Будет ли в онлайн-режиме, в открытом, увидим ли мы, или все-таки будет в закрытом режиме? Какой формат этого мероприятия? Так, ну ПАРЄ зараз працює в форматі онлайн, на жаль. Більше можливостей зараз нема в нас, тому що коронавірус. Завтра відбудеться засідання одного з комітетів з питань рівності і недискримінації, де будуть якраз розглядатись питання становища кримських татар в Криму. Це слухання, тобто це буде, як це працює, є призначена доповідачка, яка буде писати величезну таку доповідь, репорт. В принципі, вже доповідач був, але він був змінений через те, що ця людина втратила свій мандат в своїй країні, перестала бути депутатом, тому зараз призначена нова доповідачка, її звати Суна, вона з Ісландії, і вона ініціює такі слухання, на які запрошені з нашою допомогою і представники Меджлісу, і завтра будуть обговорити. Після цього починається процес написання цієї доповіді. Ну, я так понимаю, что представители украинской делегации также будут выступать и также подготовили какие-то документы. О чем будет говориться? В першу чергу хочу сказати, що саме через нашу ініціативу ми, в принципі, пролобіювали, щоб на цьому засіданні був присутній Ріфат Чубаров і Наріман Джелял. І для нас це дуже важливо, тому що були спроби з російської сторони протягнути вигідних їм представників, які позвучили тези Кремля. Ми зробили так, щоб цього не було. Представників від Росії буде лише, її звати, прізвище зараз скажу, Москалькова, до речі, вона омбудсман Росії, це буде людина. Від нашої сторони це будуть і Ріфат Чубаров, і Наріман Джелял, і представники нашої делегації, які входять в цей комітет. Це 6 людей, 3 мають право голосу, 3 не мають, вони більше як спостерігачі. І від нас також буде Денисова. Про що будемо говорити? Ну, звичайно, про те, що відбуваються репресії проти кримських татар, що відбуваються утиски, що нема можливості говорити і навчатись кримсько-татарською мовою. До речі, вчора я це питання задавала повіреній справ людини Дуні М'ятович на постійному комітеті. Постійний комітет – це орган ПАРЄ, де якраз голови делегації і віце-президенти обговорюють. Це один з керівних органів, де якраз я наголосила на питанні доступу до освіти рідною мовою кримсько-татарською. Спасибо вам за это, спасибо за позицию. Так. Вот что хотел спросить. Очевидно, что российская сторона на различных международных площадках, платформах, на таких слушаниях привлекает коллаборантов из временно оккупированного Крыма. Это не только заседание и слушания Парламентской ассамблеи Совета Европы. Они приглашали на заседание ОБСЕ, так называемых, якобы журналистов из временно оккупированного Крыма, подконтрольных им, естественно, которые озвучивали, очевидно, тезисы Федеральной службы безопасности Российской Федерации. Есть ли у вас информация, кто будет участвовать из коллаборантов на этот раз на этом слушании? Як я вже зазначила, на щастя, такі не запрошені. Єдина людина, яка буде представляти Росію і озвучувати свої тези, це Москалькова, це омбудсмен Російської Федерації. Относительно наших позиций в Парламентской ассамблее Совета Европы, как вы их расцениваете, особенно после тех событий, когда были возобновлены полномочия Российской Федерации в Парламентской ассамблее, вице-президентом был назначен представитель со стороны Российской Федерации. Вот насколько сегодня мы там сильно и хорошо держимся? Ну, треба розуміти, що парламентська асамблея Ради Європи – це орган парламентський, куди входять представники, депутати різних парламентів, які представляють там свої парламенти, працюють над різними європейськими питаннями. Через те, що Росія повернулась, звичайно, це погано, тому що було порушено ряд
дуже серйозних процедурних питань, що означає, що в Раді Європи, на жаль, існують подвійні стандарти, але на цьому не треба це перебільшувати, тому що нашу делегацію сприймають добре. Ми почали працювати, на жаль, лише в січні, потім почався карантин, і в нас зараз є можливість брати участь у всьому лише онлайн. Але ми подавали свої пропозиції до різних нових доповідей. Ми беремо участь в всіх комітетах. Я особисто зідзвонююсь, тримаю зв'язок з нашими партнерами з Балтійських країн і з британськими нашими колегами. Тобто це питання комунікації. Мені здається, якщо б це все було офлайн, ми б змогли б завоювати, звичайно, більше сердець зараз. Через те, що в нас є такі потужності. Ми молоді, всі нові майже парламентарі, і є багато, всі прекрасно володіють англійською мовою, знають всі патріотичні позиції. Хотілося б більше досягти, але, на жаль, через коронавірус зараз ми, як і весь світ, все зупинилось. Пане Василю, може, у вас є питання до пані Лізи? А я дещо не погоджуюсь з шанованою народною депутаткою в плані того повітря, яке панує в парламентській асамблеї Ради Європи. Я там теж був, в свій час знаходився, і там, вибачте, пахне Російською Федерацією в основному. Запахи. І не тільки вони виходять від колаборантів з Росії чи з України. Я б хотів, щоб ви зробили експеримент. Один раз направили туди делегацію повністю зі складу ОПЗЖ. Було б цікаво подивитися. От тоді були б ми серця завоювали, тоді побачили, що там твориться. Пане Василю, там одної любочки не вистачає. Не розділяю ваш, шановна Ліза, оптимізм щодо завоювання сердець парламентарів. Я бачив, чиї там серця. Там більше сердець на стороні Росії, і молодість, знання англійської, українська гарна усмішка, чудові жінки не переймуть тих колаборантів, які там засідають, в тому числі в комітетах. Там Руссю пахнуть, розумієте? Потрібні більш жорсткі міри, потрібні жорсткі пропозиції, а не відпрацювання. І знову ж таки все сходиться до того, зводиться, що Крим – це Україна, віддайте, будь ласка. Не так повинно бути. Жорсткі умови щодо створення платформи, майданчику переговорного і чіткий, прогресивний план дій. Стратегічний і тактичний. На сьогодні нічого цього немає ні з Офісу Президента, ні з парламенту. Вибачте, я фіксую правду, я фіксую реальний стан справ, тому що я буваю і у вас в стінах, в парламенті також. Все бачу, чую, аналізую. Я зовсім не звинувачую ні вас, як представника «Слуги народу», жодного з народних депутатів, але хотів би, щоб ви все-таки з висоти досвіду ви почули молодим своїм гарним розумом, своєю впевненістю, що потрібні жорсткі умови, потрібні жорсткі позиції, потрібні чіткі позиції, а на балконі співати гімн України, як то робили минулі, не менш молоді, не менш гарні дівчата, того замало, з того тільки посміхаються. Пане Василь, давайте дадим слово народному депутату. Пане Лиза, действительно ли в парламентской ассамблее, как говорит пан Василий, пахнет Русью, и там довольно серьезное такое пророссийское лобби, и в некоторых вопросах действительно нужно быть четче и пожестче? Буде неправильним казати, що нема проросійського лобі, воно дійсно є. І є не тільки зі сторони Росії, є дійсно ті, хто вірить, що Росія – це друг. Є ряд таких парламентарів, є навіть ряд країн таких. Є ряд людей, які просто не проінформовані, ви просто симпатизують. Є ті, яким все одно, і вони просто живляться тими фейками, які розводить Російська Федерація, і їм достатньо цієї інформації. Мені здається, я завжди про це говорю, що це питання комунікації. Те, що Україна не допрацьовує, це 100%, але це питання взагалі дуже широке. З нашої сторони, по всім болючим темам, ми це все комунікуємо в форматі тих ресурсів, які в нас є. Ми також планували проведення івентів і по Криму в парламентській асамблеї Європи, навіть вже там домовлялись по приміщення і все, але настав коронавірус. Я можу сказати, коли ми відновимо нашу роботу
в офлайн режимі вже я можу гарантувати, що ми будемо використовувати м'яку силу і культурну дипломатію для того, щоб цю коммуникацию проводити, її дійсно недостатньо. Действительно, вот тут у меня возникает вопрос, а как с этим бороться? Да, с одной стороны, в парламентской ассамблее Совета Европы мы видим, как Российская Федерация Запад шантажирует деньгами своими членскими взносами в парламентскую ассамблею, что она делала и раньше, до возобновления ее полномочий. Мы видим там пророссийское мощное лобби, и при этом, как мы можем влиять на эту ситуацию, имея в своей стране пятую колонну, и ярким представителем этого является Левочкина, которая входит в состав украинской делегации в парламентской ассамблее, которая голосовала за возвращение полномочий Российской Федерации в ПАСЕ. Ну, я думаю, що ви знаєте, що делегація формується за квотним принципом, що кожна фракція делегує своїх представників. Представники ОПЗЖ, хочемо ми цього чи ні, але вони мають своїх виборців і вони делегують свого представника. ОПЗЖ має лише 2 людини від своєї фракції в делегації. І, ну так, погляди Льовочкіної дуже сильно відрізняються від моїх поглядів. Безусловно. Багато в чому я вважаю, що це не є проукраїнські погляди, але демократія є демократія, але не треба перебільшувати голос також однієї людини в цьому процесі. Пане Василю, тут, получается, Черчилль выходит прав в вопросе демократии? У мене є питання до пані Лізи, шановної. Пані Лізо, скажіть, будь ласка, наскільки ви оцінюєте практичну дієвість тих рішень, які приймаються парламентською асамблеєю Ради Європи? Більш того, Генеральною асамблеєю ООН, так далі. Ми знаємо, скільки по Криму є рішень, резолюцій, постанов, чого завгодно, ухвал, але жодна з них Росією не виконується. Чи потрібно нам це? Я розумію, питання таке, пані Лізо, я за те, щоб і кава брейк була, і посиділки в Парижі між нашими і іншими. Немає питань, це теж складова того успіху, про який ви кажете. Але я дивлюся наперед, а що в нас впереді, що за горизонтом? Чи надає нам це змогу повернути Крим і на цей сегмент нам допомагає? Я не жартував, коли сказав, давайте віддамо цю парламентську асамблею Ради Європи ОПЗЖ. Хай вони там братаються, сватаються, любуються один одним з тими колаборантами. Ви скромно приуменшили кількість країн, які підтримують Російську Федерацію. Давайте так зробимо. Я не бачу перспектив в рішеннях парламентської асамблеї Ради Європи. Ви бачите, тоді скажіть, які вони. Після якого рішення буде повернуто Крим? Пані Ліза, будь ласка. На жаль, дійсно, ми знаємо, що різні інструменти міжнародного права зараз перебувають в такому стані, де рекомендації не виконуються, резолюції не виконуються Російською Федерацією. Це є дуже поганим. Але це той є інструмент, який ми маємо. Для нас це платформа, це площадка, де ми захищаємо права людини, де ми комунікуємо, що відбувається в нашій країні. І там так само представники всіх народів і всіх країн. Для нас є це дуже важливо. Якщо ми віддаємо цей майданчик, то я думаю, що ми забудемо просто про дійсно можливість міжпарламентської дипломатії. Ми просто зробимо подарунок Кремлю, якщо ми це все просто віддамо. Ми повинні боротися, і ми боремося за це. Логично. Я не сказав віддати, я сказав зробити такий експеримент і один раз на одну сесію, на одну зустріч послати все ОПЗЖ. Подивіться, як воно буде там відбуватися. Мы поняли вашу инициативу, пане Василю, зрозуміло. Давайте я предлагаю перейти к следующей теме, не менее важной и не менее интересной. Президент Украины Владимир Зеленский анонсировал опрос в день проведения местных выборов 25 октября. И сегодня уже президент Зеленский объявил первый из 5 вопросов, которые планирует задать украинцам. Давайте послушаем Зеленского вместе. Усім привіт! Ми обіцяли всі важливі питання вирішувати разом з тобою. І ми робимо перші кроки на цьому шляху. 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Отже, питання номер 1. Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах? Неділя.
25 жовтня. Приходь і вирішуй. Буде так, як вирішиш ти. Бо Україна – це ти. Мы попрощались с Елизаветой Ясько, ей нужно было срочно бежать. С нами была на прямой связи народный депутат України «Слуга народу» Елизавета Ясько. Пане Василю, чуєте? Так. Да, давайте обговорим спокойно эту историю с первым вопросом, который озвучил уже сегодня президент Украины Владимир Зеленский. Для начала, вам нравится такой вопрос? Как бы вы на него ответили? Вы за или против? Ні, по-перше, давайте все-таки будемо від того йти. А де я маю на нього відповідати кому? Може хтось мені відповісти? Дуже жалкую, що пані Ліза пішла, вона представник «Слуги народу». Де я маю відповідати на це питання? Хтось знає про це? Ви сьогодні в ефірі, ви з багатьма спілкувалися. Де? На виборчій дільниці? Якщо там допитувати, опитувати. Це втручання в виборчий процес волевиявлення людей. І хто буде це робити? І яким чином? З ноутбуком, з планшетом, з аркушем паперу. Мені нічого не пояснили. Мене запрошують відповісти на питання, а не кажуть, як, кому і де відповісти. Галочку поставити, сказати так, моргнути, чи що. Може ви мені поясните, ви спілкуєтесь з масою політиків. Хто-небудь відповів на це питання? Де буде ця урна від президента? Де буде цей представник, який буде мене питати? Чи має він право там бути? Чи він буде в окремій палаці? Це щодо цього. Не буде цього опитування, я його не бачу. Це фейк якийсь, який вже не можуть зупинитися, вони його запустили. Друге, ви знаєте, дитяче питання. В дитячому садку вже такі питання не обговорюють. Я за те, щоб встановити за корупційні злочини 3 роки позбавлення волі, але щоб вони були реальними, що робив корупціонер відсилює. Скажіть мені хоч одного корупціонера, який відсидів в тюрмі 3 роки. Немає такого. А для чого тоді збільшувати? Щоб 15 не відсиджував. Хай 3 відсидять. Питання абсолютно юридично не підготовлене, юридичний треш і позор для влади, для Офісу президента. То есть, резюмируя, вы не верите в то, что такой опрос будет проведен 25 октября? Я не бачу де. Ніхто ж не пояснює. Мені озвучили на кінець то перше питання. Вони що, таємні, чи що там їх розтаємлюють, процедуру запустили. Перше питання. Але де і як відповідати? Кому? Як це буде підраховуватися, враховуватися? Чому мені це не озвучать, процедуру? Может... Не відпускати потрібно було її. Вийдіть зараз на когось «Слуги народу». Может, мы все-таки в ближайшее время офис президента прольет свет на процедуру проведения этого опроса? Будем следить. Спочатку анонсується, якщо театр їде на гастролі, він анонсує, що він їде просто, а не каже, з якою виставою. Но будем следить, будем следить обязательно, еще обсудим это в случае, если будет все-таки пролит свет на всю эту историю с механизмами и так далее. Ми з вами зараз, у нас діалог є. Скажіть, ви в ефірі, як ви бачите це опитування? Я сейчас никак не вижу. Хотіли б почути. Ніхто не бачить. З ким я сьогодні на ваших колег питаю ведучих, режисерів, операторів, освітлювачів. Скажіть мені, вони кажуть, ні, ми просто слухаємо. Але нас людей привчили слухати, не аналізувати. Мені кажуть, що до вас питання є, а кому відповісти немає. Вопросов действительно очень много, но пока что ответов нет. Мы так же, как и все украинцы, сегодня ждем какой-то информации. Ще раз скажу, це дитяче питання. Це не питання юридичної науки, це не питання кримінальної юстиції, це якийсь, знаєте, таке гра на семінарі першого курсу юридичного факультету. Дуже дякую вам, пане Василю, что связались с нами. Поздравляем вас, кстати, с Днем защитников Украины. С нами на прямой связи был Василь Вовк, эксперт с питань национальной безпеки. Ну а я хочу перейти к следующей теме. Сегодня появилось такое информационное сообщение, что Европейский Союз, Комитет постоянных представителей Европейского Союза одобрил санкции против 6 физических лиц и 1 компании в связи с отравлением российского оппозиционера Алексея Навального. Об этом сообщили
сообщил журналист Рикард Джозвик на своей странице в Твиттер. Давайте его вместе послушаем. Посли ЄС дали зелене світло санкціям щодо 6 осіб і однієї компанії, відповідальних за отруєння Олексія Навального. Рішення має бути опубліковане в офіційному журналі ЄС завтра. С нами сейчас на прямой связи, как мне подсказывают наши редактора, журналист, правозащитник Александр Подробинник с Москвы с нами на прямой связи. Пане Александр, витаю вас, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, сейчас услышали журналиста Рикарда Джозвика, который сказал, что в связи с отравлением Алексея Навального Европейский Союз все же ввел санкции против 6 физических лиц и 1 компании. И это все? Ну, окончательно мы узнаем, вероятно, завтра, все это или не все, потому что были сообщения о том, что будет санкции против человек и института химического, теперь против 6. Но в любом случае вот знаете, санкции обычно применяют к странам, когда хотят изменить их политический курс. Вот накладывали санкции на Иран для того, чтобы затруднить получение ядерного оружия, чтобы остановить ядерную программу. Это было понятно. Накладывали санкцию на Россию после аннексии Крыма для того, чтобы принудить Россию вернуть Крым Украине, для того, чтобы организации, бизнес, который пытается использовать факт аннексии Крыма, не мог чувствовать себя хорошо. Да? В этом была какая-то ясная цель. Какой результат думают достичь Европейский Союз, вводя санкции против 6 сотрудников Путина, против сотрудников его администрации, против, возможно, Бортникова, главы ФСБ? Они что, рассчитывают, что это заставит власть провести расследование Путина и Навального? Они, может быть, рассчитывают, что это на будущее остановит этих людей от повторения подобных преступлений? Но неужели кто-нибудь так наивно на это рассчитывает? Мне кажется, что эти санкции — это чисто символические жесты, я бы даже сказал, не столько символические, может быть, сколько ритуальные. Ну, то есть, Просто по-вашему, от политики этих санкций глобального толку все-таки нет? Ну, я думаю, что здесь просто никакого результата не будет. Это стремление западных политиков показать своим избирателям, своим гражданам, что они тоже как-то реагируют на такое безобразие, как применение боевого отравляющего вещества против человека в Европе, в стране, которая входит в Совет Европы, которая подписала многочисленные правозащитные конвенции. И вот надо как-то реагировать. Вот реагировали таким смешным образом. Ну вот да, с этого же я и начала, в принципе, на свой вопрос. И это все, потому что, помните, мы с вами обсуждали возможное введение санкций за отравление Алексея Навального в эфире. Было действительно ведь очень много жестких заявлений из уст западных чиновников, политиков, лидеров. Вот часть говорила все, вплоть до заморозки строительства Северного потока и так далее. И вот мы с вами обсуждали, перерастет ли эта вербальная жесткость в практическую, но вот видим мы какие-то практические шаги, но, очевидно, они не будут эффективными. Ну, если помните, я тогда же уже сказал о том, что это все останется на уровне слов, что никаких реальных последствий это не будет иметь, это просто выпускание пара. Но была бы реальный эффект какой-то был бы, если бы, ну, например, приостановили членство России в Совете Европы, если бы приостановили импорт энергоносителей газа, да, до того момента, пока не будет расследовано покушение на Навального, пока не будут преступники привлечены к ответственности. До этого момента должны действовать какие-то жесткие санкции. Тогда это бы имело значение. А санкции против 6 ничтожных личностей, которых в любой момент можно заменить на 600 тысяч других в нашей стране,
Как вы ничего. считаете, почему Европейский Союз, западные страны не готовы пойти на более радикальные меры? Вот первая история была вот именно с химическим оружием, когда оно применялось именно на территории Европейского Союза, дело Скрипалей. Кстати, недавно Европейский Союз также проголосовал за пролонгацию санкций из-за Скрипалей. Вот сейчас против 6 физических лиц, очевидно, этого недостаточно. Почему Европейский Союз не готов пойти на более реальные радикальные меры, от которых был бы эффект? Я думаю, что здесь две существенные причины. Одна состоит в том, что идея прав человека, она для западных политиков, как и вообще для любых политиков, она в большей степени декларативна. Эта идея используется как инструмент политики. Это не есть их натуральное звучание, не натуральное значение для них это имеет. А второе – это то, что Запад очень сильно завязан на российские деньги, на проникновение российского капитала в Европу и во многом, к сожалению, зависит от Кремля. Ну, я бы не говорил, конечно, Россия – это такой собирательный образ. На самом деле это зависимость от Кремля, зависимость от путинской администрации. Сегодня министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров сказал, что Россия ведет ответные зеркальные санкции против Запада из-за этих санкций, которые они сегодня ввели. Это тоже символично? Символизм такой? Ну, конечно, это на один символический жест находится другой символический жест. Это такая игра, никто не пострадает. Это игра, в которой нет ни выигравших, ни проигравших. Кроме, разумеется, российских граждан. Спасибо большое, Александр Пинхосович. Александр Подробинник, журналист, правозащитник, был с нами на прямой связи прямо из Москвы. Ну а мы переходим к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там бои за Нагорный Карабах продолжаются, несмотря на перемирие. В Генеральной прокуратуре Азербайджана сообщается, что гражданин Азербайджана погиб при обстреле Тертерского района со стороны вооруженных сил Армении. С нами сейчас на прямой связи депутат парламента Азербайджанской республики, политолог Расим Мусабеков прямо из Баку. Расим бей, селям алейкум. Расим бей, селям алейкум. Алло. Сорвался, к сожалению, у нас телефонный звонок. С Азербайджаном связаться непросто, там не всегда есть хорошая связь, к сожалению. Сегодня также выступил с обращением к азербайджанскому народу, к армянскому народу президент Азербайджана Ильхам Алиев. Он заявил, что страна прервет все дипломатические связи с любой страной, которая признает независимость Нагорного Карабаха. Алиев заверил, что между признанием и действиями со стороны Азербайджана не пройдет и часа, предложив, что ни одна страна этого не сделает. Территориальная целостность Азербайджана признана всем миром, заявил президент Азербайджана Ильхам Алиев, а также он обратился, как я сказала ранее, к армянам. Вот что им сказал, давайте послушаем. Нехай вірмени, які проживають в Нагірному Карабасі, не турбуються. Після того, як ми врятуємо їх від режиму тієї кримінальної хунти, вони будуть жити краще, жити в більш безпечних умовах, і їх добробут буде рости, тому що там зараз панують злидні. Турция, в свою очередь, выступила с предложением провести срочное собрание Минской группы ОБСЕ. Сказал об этом турецкий министр иностранных дел Мевлют Чавушоглу в ходе совместной пресс-конференции с шведской коллегой Ани Кристин Линде в Анкаре. Глава МИД Турции проинформировал Линде о провокации вооруженных сил Армении и заверил, что его страна при любых обстоятельствах поддержит Азербайджан как на поле боя, так и за столом переговоров. Якщо будуть заклики про виведення вірменських військ з окупованих земель, то зможемо сказати, що міжнародне співтовариство дійсно зацікавлено в регулюванні конфлікту. Але, на жаль, ці заклики не звучать. Одним словом, ми, як члени Мінської групи, повинні найближчим часом провести зустріч у широкому форматі і вирішити, що робити. Тем временем глава Министерства иностранных дел Армении Заграб Нацикянян заявил, что представители непризнанной Нагорно-Карабахской республики должны участвовать в переговорах о ситуации в регионе. Дипломат отметил, что Ереван не может давать команд Нагорному Карабаху. Давайте его послушаем.
Те, що Карабах не сидить за столом, не означає, що ми зі свого боку не працюємо з його представниками. Але якщо хтось припускає, що ми телефонуємо в Карабах і даємо команди наліво і направо, то він абсолютно не уявляє реалій Вірменії, Нагірного Карабаху, нашого життя і наших взаємовідносин. Ми не можемо давати команди Нагірному Карабаху, але ми можемо з ним працювати. А вот министр иностранных дел Российской Федерации сегодня на брифинге сказал, что политическое урегулирование в Нагорном Карабахе должно идти параллельно с воплощением уже имеющихся договоренностей. Давайте послушаем Лаврова. Пропозиції, які співголови опрацювали і продовжують опрацьовувати, залишаються на столі переговорів. Їх зміст вже відомо. Це поетапне, поступове звільнення районів навколо Карабаху при дотриманні гарантій безпеки Карабаху і при забезпеченні, до того як буде визначено остаточний статус Карабаху, надійного зв'язку між Вірменією і Карабахом. Напомню, на прошлых выходных министры иностранных дел Армении, Азербайджана и Российской Федерации встретились в Москве. Переговоры длились 11 часов, и они договорились о гуманитарном перемирии. Однако перемирие нарушилось через 5 минут после вступления в силу. Мы следим за событиями, которые происходят в Нагорном Карабахе, и будем обсуждать в следующих наших эфирах. Ну а я пока с вами прощаюсь. Буквально через 4 минуты эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм Муждабаев». Смотрите, не пропустите, у него в гостях будет Семен Кабакаев-Куршкенчик.